Натомість керівник МОЗ активно роздає поради щодо найактуальніших для українців питань. Так, на своїй сторінці у Фейсбуці Уляна Супрун розтлумачила, як правильно їсти сало. На думку міністра, український стратегічний продукт треба вживати потроху. Причина – значний вміст жирів може зашкодити здоров'ю. І взагалі, каже міністр, сало не варто споживати з картоплею або кашею.